Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про це сказано у відповіді апарату РНБО виданню РБК «Україна». Уточнюється, що свої обов'язки Єрмак-молодший виконував на громадських засадах із 17 березня 2015 року до 15 серпня 2019. Денис Єрмак займався організацією та проведенням заходів, пов'язаних із діяльністю заступника секретаря РНБО та інформаційно-аналітичною роботою. Народний депутат від «Слуги народу» Гео Лерос поділився відповіддю РНБО на своїй сторінці у Фейсбук. Як написав він, Литвиненко у 1989-1994 роках навчався в Академії Федеральної служби контррозвідки Російської Федерації. Мене дивує, що якщо подивитися біографію Литвиненка, то виникає питання, як в Україні людей із ФСБшної школи беруть у СБУ, потім у РНБО. РНБО – це орган, у який стікається вся найважливіша інформація в державі, написав Лерос. Він додав, що із січня 2014 року Литвиненко головний радник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», який був створений у лютому 2014 року екс-главою адміністрації президента Сергієм Льовочкіним. Зазначимо, нардепи від «Слуги народу» Гео Лерос, якого нещодавно звільнили з посади радника президента, опублікував серію відео, які нібито свідчать про причетність до корупції Дениса Єрмака, брата голови Офісу президента. За словами нардепа, він отримав скандальні плівки Єрмака безкоштовно, вони надійшли на його пошту. Глава Офісу президента Андрій Єрмак доручив СБУ і ДБР розібратися в скандалі, звинувативши Лероса в наклепі та заявивши, що йому доведеться відповідати публічно за кожне слово своєї брехні. Незабаром журналісти встановили фігурантів записів, які опублікував Лерос. За словами нардепів, брат Єрмака уже виїхав за кордон, наразі він знаходиться у Швейцарії. В той же час у бою з російськими окупантами під Бахмутом Донецької області загинув воїн 93-ї окремої механізованої бригади Дмитро Штанько. У 2020 році він став відомим тим, що записав розмови з братом голови Офісу президента Андрія Єрмака, публікація яких спричинила скандал. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. У Штанька було троє дітей, але старший син вже став повнолітнім. Він не ухилявся від мобілізації, не шукав теплого місця в тилу. Він розповідав, що працівники військової контррозвідки СБУ постійно контролювали його перебування в армії. Нагляд за ним і його контактами в навчальному центрі під час переїзду на фронт був постійний. Працівник СБУ, з його слів, супроводжував його одного. Йдеться у повідомленні. Штанько був піхотинцем, він служив у 93-й механізованій бригаді в Бахмуті. Він воював лише місяць, отримав за цей час дві контузії, але не залишив позиції. Російські війська після кількаденних обстрілів захопили одну з наших позицій, яка була дуже сильно розбита. Ворог переважав абсолютно в боєприпасах та артилерії, а у нас не було снарядів та можливості подавити вогонь російських батарей. Командир роди зробив все, що міг. Він зібрав групу з 20 бійців та просив відновити становище. В контратаку пішли тільки вмотивовані, тільки добровольці. Серед перших пішов Штанько. Ворог відкрив щільний мінометний та артилерійський обстріл. Групу накрили, майже всіх поранено. Кілька бійців загинуло, в тому числі Дмитра Штанька, розповів Бутусов. Як відомо, Штанько був завзятим опонентом чинної влади і вважав Андрія Єрмака корупціонером та російським агентом, який свідомо провалює підготовку України до війни з Російською Федерацією. Штанько став на захист нашої країни, бо свобода країни – це в тому числі свобода думок та свобода довести свої погляди. Він був на одній із найнебезпечніших ділянок фронту і здобув справжній авторитет серед своїх бойових товаришів. Дмитро Штанько бився за наше майбутнє та загинув у бою гідно та чесно, як український герой, додав Бутусов. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!